У село Тростянець на Тернопільщині приїхали майже 200 пластунів. Тут впродовж двох днів відбувається свято весни, яким щороку відкривають сезон літнього таборування. Цього року захід присвятили українським бійцям, тому він відбувається під гаслом «Епоха воїнів». Розпочали таборування з молитви. За богобережений народ наш, за правління і все військо, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Далі пластуни діляться на команди та розпочинають змагання. Юнацтво змагається на трьох локаціях. Тут відбуваються бої на дерев'яних мечах. Першими б'ються учасники команд – юні ацтеки та козаки. Очікував більшого, але дівчата дали добрі прочуханки. Перемогла обох суперників Софія Висоцька. Каже, дерев'яний меч тримає в руках не вперше. Я здивована. На іншій локації пластуни сплавляються на байдарках. Інструктаж проводить тренерка Марта Сеньків-Ковбасюк. Кожна команда виставляє від себе одну людину і засікається час, за скільки вони будуть проходити дану дистанцію. Потім з двох переможців вони стають вже разом в один заїзд і тоді обирається вже сильніший. Перша на байдарці пливе Валентин Петрик. Було найважче втримати рівновагу, але мені дуже сподобалося. До запливу у фіналі готуються учасники команд «Черепашки-ніндзя» та «Мамелюки». Марта! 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 Марта Матус не змогла наздогнати свого суперника. Вітри всього лише 3 секунди, але, блін, хотілося б перше місце. Змагаються також і в стрільбі з лука. Ярина Мартюк влучила у ціль тричі. Я дуже давно не стріляла, ще з самого дитинства. У мене також був такий дерев'яний лук. Результат 3 з 5. Молодші пластуни змагаються на 13 локаціях. Для цього вони придумали легенду про короля тюльпанів, який має перемогти злого короля іншої держави – Патіна. Усі учасники поділилися на королівства, які прийшли на допомогу доброму королю, каже старший пластун Любомир Петровський. Зараз вони навчаються дуже важливих істин для їхнього життя, про те, що добро завжди перемагає зло, про те, що в команді завжди можемо перебороти будь-які труднощі, про те, як користуватися списом, луком. Поки одні долають переправу через гірську річку, інші стріляють з луків, учасники команди королівства індіанців вчаться копати окопи. Щоб ховатися і оборонятися від когось. Та не дуже було складно, просто трошки треба було покопати. А на цій локації діти відгадують загадки. Хто говорить на всіх мовах? Попугай? Ше. В горах. Якщо хтось крикне по-італійськи, а, відлун! Відлуня! Відлуня – ехо. Після виконаного завдання дітям ставлять печатку в паспорт королівства, яка дозволяє перейти на іншу локацію. Перемагає та команда, в якої найбільше балів. Станична Бережанської станиці пласту Дана Гора розповіла, для чого проводять свято весни. Це така підготовка до таборового літа, адже вони мають такі частини змагів, це кулінарний змаг, табірництво, інтелектуальний. Це все готує їх до доброго проведення таборового літа на їхніх вже таких більших таборах, які є тривалістю близько 2 тижнів. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.